Понад мільйон артилерійських снарядів. До кінця року Євросоюз спроможний виготовити 1 300 000 боєприпасів, щоб забезпечити потреби України та поповнити власні запаси. Про це заявив єврокомісар з питань внутрішнього ринку Т'єрі Бретон. Наростити темпи виробництва оборонну індустрію закликають і лідери європейських держав, зокрема Франції. Про це просить президент Макрон. А виробників зброї, з чим він приїде в Україну в лютому? Тетяна Логунова розкаже. Більше, швидше, краще. Президент Франції закликає оборонні концерни країни наростити потужності, а саме прискорити виробництво зброї, збільшити обсяги та активніше застосовувати інновації. Таку заяву Еммануель Макрон зробив під час візиту на військово-морську базу Шербур, що в Нормандії. Ми роками жили у відносному комфорті. Це дозволяло нам підтримувати високий рівень якості озброєнь, водночас виробляти небагато, з невеликими інноваціями. Теперішній світ більше цього не дозволяє. Схожі заяви французький лідер виголошує не вперше. За кілька місяців після початку великої війни Росії проти України Макрон повідомив, що Франція вступає у період воєнної економіки, тобто збільшує виробництво зброї, бюджетні видатки на захист країни та армію. За цей час оборонним концернам вдалося вдвічі наростити темпи випуску самохідних артилерійських установок «Цезар», зенітно-ракетних комплексів «Містраль» та радарів «Телес». Ми повинні завершити трансформацію, яку розпочали. Я прошу кожного керівника повністю зосередитися на питаннях виробництва та постачання. Ми більше ніколи не повинні задовольнятися термінами виробництва, які розтягуються на кілька років. Самохідні артилерійські установки «Цезар» Франція виробляє передусім для України. Протягом року Париж обіцяє передати Збройним силам 78 гаубиць такого типу. Обіцяні також 40 далекобійних крилатих ракет «Скальп» і високоточні авіабомби «Повітря-Земля», адаптовані до літаків радянських моделей, по півсотні щомісяця. Імовірно, що незабаром буде оголошено і про додаткову партію військової допомоги від Франції. Це може статися під час візиту Еммануеля Макрона в Україну. Днями французький президент повідомив про свої плани відвідати Київ у лютому, щоб відшліфувати та підписати двосторонню угоду про гарантії безпеки. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.